Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Роман Сов'як. Сьогодні у випуску. Транспортний колапс в Ужгороді. В місті без попередження перекрили головний транспортний міст. Безпритульні тварини та як з цим боротися? В Ужгороді волонтери звертають увагу на засилля тварин без господарів. Білий, сірий та чорний. Що отримують закарпатці, коли купують хліб? Креативний шабаш. В Ужгороді творили на жіночих обличчях. Час пік і без попередження. В Ужгороді на головному транспортному мості в обід почали ремонтувати дорогу. При цьому водіїв не попередили про ускладнення руху. Чому роботи на основній транспортній артерії міста розпочали саме в години найбільш активного руху, дивіться в наступному сюжеті. Час пік – перша година дня, і ось такі затори в центрі міста. Все через ремонт на мосту Масарика. І хоча роботи проводять почергово на кожній смузі, транспортного колапсу уникнути не вдалося. Чесно казати, це абсурд. Во-первых, перших. Для цього, щоб полатати дірку на мосту, достатньо вечірнього часу, коли люди спокійно відпочивають. А це вони не жить, що вони убиток роблять людям, нервотрепка, люди не запізнюються. Перепрошую, бардак, це Василь. Україна. Ніхто не попереджував нічого. Ви дізналися безпосередньо, коли сюди приїхали? Коли став на місце. Звертаємось безпосередньо до виконавців робіт. Чоловіки кажуть, що їхнього керівника зараз немає на місці, і час проведення робіт залежить не від них. Як ти мова? Скільки ще має тривати роботу? Він добре. Іменно на мості? Так. Ми тільки сьогодні почали, час пройшов. Час пройшов, а ще буде зробити роботи? До завтра. Незважаючи на ускладнення руху ні на в'їзді на міст, ні на самому мосту, патрульних поліцейських, які регулювали б рух, ми не побачили. На раді, яка була зранку проведена, у Ужгородській міській раді, було прийнято рішення щодо проведення ямкового ремонту на транспортному мості. Мер міста Ужгорода попросив управління патрульної поліції щодо направлення відповідних нарядів патрульної для забезпечення безпеки дорожнього руху. Роботи почалися з 11-ї години. Таке рішення було прийнято Ужгородською міською радою. Наряд був направлений патрульної поліції для забезпечення безпеки дорожнього руху, виставлення відповідних дорожніх знаків дорожньої організації, яка проводить роботи, і по потребності регулювання дорожнього руху. Засоби масової інформації повідомлення про ремонт від міської ради отримали, коли роботи тривали вже годину. Чиновники пояснюють, роблять ремонт тоді, коли дозволяє погода і є асфальт. Чому без попередження? Ну, тому що на сьогоднішній день так склалося, що і техніка з запізненням їхала, і ми не знали, коли вона доїде, і не знали, чи погодні умови нам дозволять ці роботи робити. Але ми до останньої хвилини не вірили в те, що все-таки все складеться так, щоб ми зробили наш міст, який є трошки в аварійному стані. У міській раді повідомили, що коли буде безпосереднє укладання асфальту, можливо взагалі повне перекриття дороги. Проте вже у середу міст має бути повністю відкритий для проїзду. Рівно рік тому в селі Угля на Тятівщині провели в останню путь закарпатського офіцера 93-ї окремої механізованої бригади Володимира Цірика ОСУ. 23-річний воїн полів в бою за Україну у визвольній російсько-українській війні на Донбасі. Сьогодні в рідному селі провели панахиду за загиблим та відкрили пам'ятник на місцевому кладовищі. Майже скарб на дні Ужа. В центрі Ужгорода в річці знайшли 28 патронів. 16 липня 33-річний місцевий житель повідомив поліцію про те, що поблизу Київської набережної знайшов набої. Слідча оперативна група, яка виїхала на місце події, з'ясувала, що заявник виявив майже 30 бойових патронів. У присутності понятих набої вилучили та відправили на експертизу. Слідство у справі триває. Ужгород кілька днів перенатиме у темряву. У зв'язку з обрізкою гілок дерев під лініями електропередач на вулиці Кошицькій, Орлиній варто очікувати перебої з електропостачанням. Крім того, робитимуть капітальний ремонт на трансформаторній підстанції на вулицях Горянській, Лисенка, Томчанія, Рильського, Підгірянки, Механізаторів та у провулку Підвальному. Те ж саме чекає на вулиці Підградську та Електрозаводській, четвер 20 липня. Із 18 по 21 липня будуть проводитися земляні роботи з прокладання кабельних ліній на вулиці Капітульні. Усі роботи триватимуть з 9 до 17 години. І в цей час можливе відключення електроенергії. Більш детальну інформацію з повним переліком вулиць можна знайти на сайті «Закарпаттяобленерго».
49 нелегальних гральних закладів викрили за півроку на Закарпатті. Обласне управління захисту економіки вилучило понад 200 одиниць грального обладнання. Зокрема, комп'ютерну техніку, ігрові автомати та платіжні термінали. А крім того, записи із чорною бухгалтерією, у якій відображені прибутки від грального бізнесу. Також під час обшуку було вилучено 123,5 тисячі гривень, одержаних у якості ставок. Організатори незаконного бізнесу маскують свої заклади під інтернет-клуби та державні лотереї. Тож правоохоронці просять громадян повідомляти про відомі факти функціонування підпільних клубів до управління захисту економіки в Закарпатській області. Хліб усьому голова. Якщо раніше на полицях магазинів був переважно білий, сірий та чорний хліб, то сьогодні від хлібної різноманітності розбігаються очі. Однак, чи виробники дотримуються всіх належних умов при випічці хлібу та чи зберігають продавці цей продукт правильно? Дивіться у наступному сюжеті. Галицький беру. Через два дні він вже пліснявий. Наступний день він вже неякісний. Швидко черствіє. Наприклад, буває так, що купляєш батон начебто свіжий, але він упакований. Приносиш додому, пліснявий, тобто треба споживати негайно, а якщо трошки затягнеш, вже все. Ось саме така думка у краян про сьогоднішній закарпатський хліб. Аби хоч якось зекономити, закарпатці беруть більш дешевий продукт. Він вчорашній для пенсіонера якась скидка. Біля 8-ї школи є міні-пікарня, і там є такий соціальний півкіловий хліб, порізаний 6 гривень. Так що це... У свою чергу виробники, помітивши попит на таку продукцію, пропонують споживачеві знижки на хліб. До прикладу, в одному із супермаркетів Ужгорода бачимо – мінус 25%, мінус 50%. Також у супермаркетах обласного центру продають хліб власного виробництва. Ціна на нього на 2 гривні нижче від ринкової. 40-50 хвилин він викисає. Потім формують дівчата, значить, далі буде в кисарні. При температурі 35 градусів кисарні вистоюється теж десь біля години. І потім випікається при температурі на подовій печі, у нас є нова подова піч, при температурі 240 градусів випікається 25-27 хвилин. Проте декому і такий варіант не підходить. Ось ця жінка взагалі не купує магазинний хліб, надає перевагу домашньому, пече хліб сама. Куплений хліб, він такий як жвачка, і дитина в мене не може їсти. Контролем якості хліба ніхто не займається вже 5 років, кажуть у Державній споживчій службі області. Останній час, от, по моменту діяльності по хлібобулочним виробам, перевірок у нас не було. Тому що вони відносяться до незначного ступеня ризику і в плани вони не включалися. Ну, небезпека по хлібобулочним виробам, ну, що там може бути небезпека, це тільки картопляна палочка, що може становити небезпеку для здоров'я людини. Ну, але хліб, який уражений картопляною паличкою, то зразу видно на зріз, він має дуже неприємний запах. Якісний хліб не може бути дешевим, запевняє власник однієї з пекарень Ужгорода. Чоловік каже, що насамперед проблема у культурі споживання хлібу. У нас була знищена культура споживання хліба. Хліб позиціонував себе як дешевий продукт, котрим потрібно кормити свиней і худобу. Це практика Радянського Союзу. Там раз у 3 дні завезли хліб по 16 копійок, ми його взяли 50 буханок, бо наше сіно косити, ми домаємо корові. Якщо це порівняти з культурою поїдання хліба Польща, Чехія, ну, угорці теж там трохи тримають, не можемо вже казати про Францію і Німеччину, то... Держава почне перевіряти якість головного продукту нашого столу лише наступного року. А до цього часу краянам доведеться довіряти лише власному досвіду та обирати самим – купувати дешевий чи дорогий хліб. 6171 гривня – це середньомісячна заробітна плата на Закарпатті станом на 1 червня. Таку інформацію оприлюднила у вівторок начальник управління статистики краю. За годину роботи закарпатцям платять майже 45,5 гривень, що становить менше 2 доларів США. А підвищення рівня заробітної плати працівники статистики традиційно фіксують щороку у літній період. Кількість безробітних, за даними служби зайнятості, станом на 1 червня поточного року склала 5,8 тисяч. Середньомісячна заробітна плата склала 6171 гривню. І вона виросла на 48,6% порівняно з травнем 2016 року. У області має місце ще таке негативне явище, як на своєчасна виплата заробітної плати. Загалом сума заборгованості на середніх та великих підприємствах області склала 3 мільйони 239,1 тисяч гривень.
Методика створення територіальних громад потребує змін. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. За його словами, модель децентралізації, зокрема на Закарпатті, відрізняється від інших регіонів. На його думку, аби такі громади були спроможними, потрібно дати їм більше державної підтримки для розбудови інфраструктури та залучення інвестицій. І як наслідок, така громада стане спроможною. Тим часом ініціативу створення об'єднаної громади обговорили у Великому Березному. Собаку з простреленою лапою знайшли поблизу села Ярок на Ужгородщині. Невідома особа нанесла важке поранення собаці і залишила непризволяще помирати на полігоні. Про це повідомила зоозахисна організація «Барбос» на своїй сторінці у Фейсбук. Рана була великою та зараженою, не вистачало фрагмента кістки, тому тварині довелося зробити ампутацію. Безпритульні тварини та як із цим боротися? В Ужгороді волонтери звертають увагу на засилля тварин без господарів. Наразі у місті діє притулок, однак нема служби відлову. Волонтери пропонували міській владі профінансувати таку структуру. Там не проти, але й досі грошей не виділили. Подробиці розкаже Степан Ткачук. Близько тисячі нічийних собак та кішок щодня блукає Ужгородом, підрахували зоозахисники. Безпритульні тварини часто поширюють хвороби та нападають на містян. Це змушує мешканців боротися з чотирилапими своїми силами, часто жорстокими методами. Ужгородці кажуть, проблему безпритульних тварин необхідно вирішувати. Якби їх стерилізували, вони б це не розплоджували так багато. Ну, однозначно здавати в приюти. В, грубо говоря, той же барбос, який у нас є в Ужгороді, щоб вливались більше денег, щоб стерилізували, грубо говоря, женський пол собак, тоді не будуть розмножатися вони. Так лише притулок. Тільки їх ще полікувати треба. Да. Предложити людям, которые одинокі, може, взяли би собак. Волонтери організації «Барбос» вже близько 5 років допомагають безпритульним тваринам. Нині в притулку 90 собак та 50 кішок. Тримають їх у 14 вольєрах, щоденно годують та віддають у хороші руки. Також проводять стерилізацію та щеплення собак і кішок. Ті, хто пройшов ці процедури, отримують блакитну кліпсу чіп на вусі. Однак допомогти усім чотирилапим безхатькам не мають змоги, зізнаються волонтери. Тому планують створити спеціалізовану службу. Кожного дня хтось викидає на вулицю тварин. Тобто це буде така міні-служба відлову, яка конкретно буде забирати собак, окрім таких випадків, коли дійсно от, ну, агресивна, да, собака або ще щось. Крім того, буде займатися відловом і стерилізацією, щось на кшталт чотирьох лап. Проєкт щодо зменшення кількості безпритульних тварин на вулицях Ужгорода став одним із тих, які міська влада погодилася профінансувати в рамках громадського бюджету. Ініціатива передбачає створення нових вольєрів для міського притулку та заходи з відлову тварин без господарів. Однак виділяти кошти поки що не поспішають. Проект «Барбос» він є одним з найскладніших в рамках громадського бюджету, оскільки дуже важко знайти механізм фінансування. На даний момент питання застряло в виконавчому комітеті Ужгородської міської ради. Всі кошти по всіх проектах громадського бюджету, в тому числі по «Барбосу», повинні виділитись до кінця бюджетного року. І поки міська влада не виконає взяті на себе зобов'язання і не виділить кошти, ужгородським зоозахисникам залишається сподіватися лише на допомогу колег з інших міст та з-за кордону. Анця Кушницька – нове дихання. На Закарпатті вже прямує ретро-паровоз ГР-280. Локомотив привезуть для відродження та популяризації Боржавської вузькоколійки. Паровоз із кінця липня по кінець серпня у вихідні і святкові дні курсуватиме вузькоколійкою між Іршавою, Хмільником і Виноградовим. До ретро-локомотива причеплять 3 пасажирські вагони і 1 вантажний для велосипедів. Такі паровози виготовляли у Німеччині з 1947 по 56 рік. Зараз в Україні збереглося всього кілька справних паровозів ГР. Ще кілька паровозів цієї серії встановлені в різних містах як пам'ятники. Коли жіноче тіло стає художнім полотном? В Ужгороді відбулася мистецька вечірка під назвою «Креативний шабаш». Художники, візажисти, моделі, фотографи та звичайні глядачі разом брали участь у створенні незвичних образів. Спостерігали за своєрідною арт-терапією і наші журналісти. Унікальні риси Закарпаття вирішила зобразити на жіночому тілі ужгородка Олеся. Поєднала різноманітні елементи, аби відтворити автентику краю. От ми бачимо елементи з рівної землі, ми бачимо наші кольори червоного колористика. Червоного автентичність, прошита вона нею. Рожеві кольори – це символи нашої сакури. От автентичність також ці вишиванки. В неї брови гори наші, зелені. А от Вікторія створює образ королеви. Зізнається, надихнулася вродою своєї моделі. Королева для мене образ, він
водночас як багатий і драматичний. Того тут елементи золота, елементи, скажімо так, крові, буде фарфорове лице. Ну, такі от ключові нюанси. Тут, от, бачите, гримерська кров на губах. Дівчата кажуть, цей процес особливий. Поєднання енергетики митця і моделі створює унікальний образ. На самом деле, это очень-очень интересно наблюдать, когда ну, ты вроде простой человек, приходишь и видишь, как из тебя творят нечто, потому что это соединение, я считаю, таких вещей, которые, ну, это надо придумать, чтобы соединить их все вместе, и это очень интересно. Надихнутися створенням таких образів можуть не лише художники та моделі, але й ті, хто збоку спостерігає за процесом, зокрема фотографи. Коли відпрацьована ідея, коли ми бачимо це на полотні, да, в даному випадку на лиці моделі, і воно гарно, то це хочеться фотографувати і тим ділитись. Захід такого формату провели вперше. Проте планують продовжити ініціативу, залучивши людей різного віку та фаху, аби кожен зміг проявити творчість та втілити креативні задуми. А от на Херсонщині полотном для творчості стало поле. Українські селекціонери виростили гігантський портрет Тараса Шевченка з чорного рису. Площа зображення – майже 1500 квадратних метрів. Унікальну живу картину внесли до Книги рекорди України в категорії «Наука та техніка». Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. По всій області оголошують штормове попередження. Найсильніші грозові осередки сформуються у гірських районах, зокрема Рахівському та Тячівському. Очікується також шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Цим завершуємо усі сюжети та випуски програми «Вчасно». Ви можете переглянути на нашій сторінці tisa1.tv та у соціальних мережах. Гарного вечора. До зустрічі.